Полудень в Україні. Оглянути головні новини першої половини дня пропонує інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Потужних ударів по Зайцевому на Донеччині завдали увечері російські найманці. За дві години від 20 до 22 окупанти випустили близько сотні артилерійських снарядів. Деякі з них поцілили в житлові квартали. На одній з ділянок бойовики вели вогонь із танка. Двох українських військових поранено минулої доби. Від початку нинішньої зафіксовано вже два ворожі обстріли. На підступах до Бахмута бойовики стріляли з важких мінометів. Ситуацію на Сході, яка знову загострюється, і сьогодні обговорюють у Мінську на засіданні контактної групи. Огляд подій на передовій маємо від Геннадія Вівденка. Як тільки сутеніє, противник починає вогонь із стрілецької зброї, це як мінімум. Потім бій закінчується лише на світанку. Режимом тиші бійці тут під Горлівкою це назвати ніяк не можуть. Наші бійці під Горлівкою лише спостерігають, як по їхніх побратимах ворог б'є із гармат в районі Авдіївки. За гуркотом вибухів боєць Іван з Прикарпаття визначає, що це вогонь великокаліберної артилерії російських найманців з-під окупованої Горлівки. По Авдіївці тут вогонь. Так нас чути, бо працює тяжка артилерія. Чисто чути. Хотіли собі більше тепловізорів, ну те. Тепловізори було б добре. В ночні так людина не побачить, як тепловізор. Допомогти побратимам нічим поки що не можуть. Стріляти із адекватного озброєння заборонено. Тож займаються облаштуванням бліндажів до зими. Це своєрідний бойовий євроремонт на передовій. На додаток навкруги захисні мінні поля. У нас є і управляємо, в общем, міни вокруг нас, і розтяжки є. В общем, ми, скажімо так, і бдім, і в то же время спокійні, що к нам близько ніхто не підберется. У всякому випадку, це составить дуже багато труда. Геннадій, який стоїть на опорному пункті пропуску до сірої зони, поблизу Горлівки свідчить, на тій стороні бойовики відчувають нестачу елементарних продуктів та речей. На перетині лінії зіткнення часто чує сповіді місцевих мешканців, як у них відбирають гуманітарку, отриману з української сторони. Бойовики, з которыми вони там періодично стикаються, вони ж теж на ту сторону ходять. Вот, а они у них забирают даже ту помощь, которая вот дается. Здесь часто приезжают Красные Кресты, там Марии Терезы, фонд Швейцария, этот Европакет, и здесь носят им про... Бойовики у них это все отбирают и посылают заново, короче, идите, заново получайте. Они отжимают у них эту же самую гуманитарку. У Геннадія сам він із Курахового, звільненого донбаського міста, рожки від автомата вже пофарбовані у біле до зими. Хоча визнає, не стріляв по ворогові через заборону командування ще від літа. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Анатолій Воробій. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. 350 мільйонів доларів на потреби національної оборони України виділять Сполучені Штати. Палата представників Американського конгресу схвалила відповідне рішення. Про це повідомило посольство України у Сполучених Штатах на своїй сторінці у Фейсбук. Проєкт закону також дозволяє надавати нашій державі летальні озброєння оборонного характеру, а ще використовувати кошти оборонного бюджету США на реабілітацію в американських клініках поранених українських вояків, на навчання та на підготовку наших військових медиків. Резолюцію ООН про права людини в анексованому Криму підтримав відповідний комітет міжнародної організації. Попри тиск Росії, за проголосувала 71 країна, проти 25, серед яких лише дві європейських – Сербія та Білорусь. 77 держав утрималися. Резолюція засуджує порушення прав людини, дискримінацію кримських татар російською окупаційною владою. Дипломати не схвалюють застосування Росією своїх законів на анексованій території і примусові переведення кримців у російське громадянство. Тепер проєкт резолюції мають розглянути на пленарному засіданні Генасамблеї ООН у грудні.
Лондон звинуватив Москву у хакерських атаках на телекомунікації та енергетичний сектор. У Національному центрі кібербезпеки Великої Британії заявили, що торік російські хакери атакували британські ЗМІ, аби поширювати фейкові новини. Тепер фахівці працюють над тим, щоб не допустити схожих ситуацій у майбутньому. Раніше прем'єр країни Тереза Мей звинуватила Росію у кібератаках, зокрема втручанні у вибори в інших державах. Прем'єр заявила, що Кремль намагається підірвати міжнародну систему, використовуючи інформаційну війну. Україна залишається однією з найнебезпечніших країн світу. Звіт щодо глобального тероризму у 2017 році оприлюднив Лондонський інститут економіки та миру. За рівнем терористичного впливу Україна посіла 17 місце із показником 6,6 за 10-бальною шкалою. Насамперед через події на Донбасі. У першій п'ятірці світу – Ірак, Афганістан, Нігерія, Сирія та Пакистан. Серед західноєвропейських держав найпотужніший вплив тероризму у Франції – це 23 місце. Сполучені Штати посідають 32-гу сходинку. Тішить принаймні те, що минулого року Україна в цьому списку була 11-ю. Росіянина, який незаконно перетнув кордон, прямуючи на окуповану українську територію, затримали на Луганщині. Порушник твердить, збирався ремонтувати військову техніку окупантів. Каже, що інформацію про набір добровольців до лав луганських бойовиків вичитав в оголошенні на автобусній зупинці у Воронезькій області. Незаконно перетнути кордон в обхід пунктів пропуску найманцеві допомогли спільники. Після всіх слідчо-оперативних дій порушника видворили назад у Росію. У Києві затримано злочинців, які напередодні скоїли розбійний напад, заволодівши 3,5 мільйонами гривень. Про це повідомила столична прокуратура. Бандитами виявилися 5 уродженців Грузії. В них знайшли пістолети, багато набоїв, балаклави та інше злочинне знаряддя. Напередодні грабіжники напали на подружжя, яке прямувало до автосалону купувати автомобіль. Просто серед білого дня на проспекті Степана Бандери вирвали з рук чоловіка сумку з грошима і втекли на своїй автівці. Зараз слідчі перевіряють причетність бандитів до 3 аналогічних злочинів, але підозрюють, що на їхньому рахунку понад десяток нальотів. Нова хвиля псевдомінувань прокотилася нашою країною у Харкові. Напередодні невідомі заявили про начебто закладену вибухівку одразу на 4 станціях метрополітену. На кілька годин роботу підземки довелося обмежити. В Одесі анонім повідомив про мінування порту. У Києві довелося евакуювати людей з центрального залізничного вокзалу, з торговельного центру у середмісті та з однієї з лікарень. Жодне з повідомлень про мінування не підтвердилося. Поліція розшукує телефонних злочинців, на яких тепер чекають до 3 років ув'язнення. Верховна Рада не продовжила угоду про розслідування катастрофи з нідерландським Боїнгом MH17. Відповідне питання сьогодні було у порядку денному. Але голосів на ратифікацію не вистачило. Попри те, що в залі зареєструвалося 355 обранців, постанова знайшла підтримку лише у 183. Проте це було рейтингове голосування, аби з'ясувати, чи вистачить голосів. За справжнє спікер запропонував навіть не братися. Угода між Україною та Нідерландами мала би бути подовжена до серпня наступного року. Авіакатастрофа з Боїнгом, нагадаю, сталася 17 липня 2014 року на Донеччині. Літак, який прямував із Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий російським Буком. Загинули 298 людей. Я не буду ставити ратифікації. Я думаю, це спільна позиція залу. Я думаю, всі в залі мене підтримають. Ну, напередодні депутати були більш роботящими, ухвалили бюджет на наступний рік, поки що у першому читанні. За проголосували 260 обранців. Зростання економіки у кошторисі закладене на рівні 3%, а інфляція на рівні 7%. Мінімальна заробітна платня має зрости на 16% до 3723 гривень. Також документом передбачена виплата в наступному році 130 мільярдів гривень державного боргу. За 2 тижні уряд повинен опрацювати поправки та пропозиції парламенту і подати документ на 2-е читання. Остаточний варіант бюджету має бути готовий до нового року, так наголосив прем'єр Володимир Гройсман на сьогоднішньому засіданні Кабміну. Глава уряду зазначив, попри всі проблеми, новий кошторис сприятиме зростанню вітчизняної економіки.
Бюджет є абсолютно збалансованим, бюджет є економічного зростання. Ми передбачаємо, що в наступному році ми зможемо досягти зростання більше, ніж в 3%. Я би поставив зараз питання про те, що бюджет на 2018 рік було ухвалено в першій декаді, тобто до 10 грудня 2017 року. Ми не маємо робити під ялинку жодних сюрпризів. Ідемо далі. Чергова п'яна аварія в Україні. Цього разу у Рівному. Добряче хильнувши, дівчина вирішила вперше в житті таки сісти за кермо. Як наслідок, ударила маршрутку, поліцейське авто і ледь не збила дітей на тротуарі. Як усе було, дивіться далі. Вона посміхається і навіть не намагається ховати обличчя. Після вечірки у барі дівчина взяла у товариша, з яким відпочивала, ключі від машини. Навіщо, пояснити не може. У вас немає прав? Нема. Я навіть на них ніколи не здавала. За кермом перебувала 21-річна Валерія. Як розповідають очевидці, вона з гуркотом з'їхала з тротуару і помчала до перехрестя. Дівчина вивертає, бо вона трошки далі від бровки стояла, неадекватна, на гази з пробуксовкою пішла, зацепила пішохідний, потім вилітає, їде машина з синіми номерами, міліція, зацепляє її, їде маршрутка, від неї відскакує, зацепляє маршрутку. Пасажирам маршрутки пощастило, вони не постраждали, дивом уціліли і перехожі на тротуарі. Особи жіночої статі влетіли на ринок кемпінгу в забор, навпроти йшли діти за 2 метри, мама з дітьми йшла. Протаранила маршрутку і чуть не скоїла ДТП службовим автомобілем начальника райвідділу, які їхали на слідчий експеримент. У крові Валерії виявилося трохи більше 1,5 проміла алкоголю. Те, що сіла п'яною за кермою, ледь не збили дітей, дівчину навіть не налякало. А ви вживали сьогодні алкоголь? Так. Да. Маю за що? У мене позавчора була мама день народження, вчора в мене родився хрещений. Дізнатися у власника автівки, навіщо дав дівчині ключі, нереально. Він на підпитку і не може зв'язати двох слів. А на що ти віддав посвідчення? Техпарк, ключі дав? На Валерію і власника автомобіля очікує усього лише штраф, адже під час аварії ніхто не постраждав. Схоже, штрафом може відбутися і священик, який влаштував ДТП у Рівненській області минулого тижня. З його вини зіткнулися 4 автівки. 2 людей дістали травми. Святий отець добряче був сп'янілий, але продовжував пити горілку навіть після ДТП. Поки що підозру батюшці не оголосили. Він на волі. Даніїл Снісер, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Незаконне намивання піску триває під Києвом. Неподалік села Погриби у Броварському районі на березі Десни старателі завдають шкоди природі і державі. Місцева влада запевняє, у копачів є всі дозвільні документи, тож працюють вони законно. Утім, у Броварській прокуратурі так не вважають. Там повідомили, знайшли вже кілька порушень. Це кадри нелегального видобутку піску біля села Погриби Броварського району. Ми їх зняли ще влітку. Гора піску, бульдозер і земснаряд. Тоді незаконну роботу зупинили правоохоронці. І ось гора знову виросла на 5 метрів. Для більш інтенсивної роботи сюди пригнали другий земснаряд, вже більш потужний. Тепер, пояснює охоронець, у підприємства нібито є всі дозвільні документи на видобуток піску. Якщо вам треба бумаги, ви підходьте до селищного голови, ні, всі документи є. Чому відповідачем замість представника компанії виступає сільський голова Погребів, так ніхто і не пояснив. У сільраді підтвердили, пісок намивають законно. Є тільки невідповідність у документах з цільовим призначенням земельної ділянки, де складують пісок. Але підприємець нібито платить податок і гроші надходять до бюджету сільради. Тому поки що закривають очі на порушення. Так, ну це правда. На сьогоднішній день цільове призначення з даної земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. На сьогоднішній день ділянка знаходиться за межами населеного пункту. Внести до реєстру землю, на якій видобувають пісок, у сільраді обіцяють вже найближчим часом. Новий генплан розробляють майже 2 роки. У Броварській прокуратурі вважають, у такий спосіб місцева влада розв'яже руку добувачам. Нібито сільрада зможе самостійно розпоряджатися прибережно-охоронною територією і змінювати її відстань зі 100 до 25 метрів. Зараз же земельна ділянка, на якій складують пісок, перебуває у приватній власності. Нецільове використання – це один сегмент можливого порушення, да? А інше порушення більш суттєве – це те, що вона перебуває у власності, прибережно-захисній смузі,
Угу. От, що бути, в принципі, не може. І підлягає поверненню до земель комунальної або державної власності. Антикорупційні активісти заявляють, роботи з намивання піску поблизу села Погриби раніше контролювали діамантові прокурори. Не виключають, що силовики і зараз мають свою частку. Також пов'язують незаконний видобуток піску з головою Всеукраїнської громадської організації «Бюро із захисту екології і здоров'я» Михайлом Бурдою. Цього літа його затримали на отриманні хабаря. Сам Бурда від коментарів відмовляється. Все, без коментарів, барышня. Громадські активісти показують величезну папку. Це копії більше сотні заяв за фактами незаконного видобутку, відправлених за півроку в різні контролюючі органи. Якщо говорити про Київ та область, все ж таки вдалося закрити ряд точок нелегального видобутку піщаної суміші, але залишилися ще ті, які, навіть незважаючи на норми законодавства та на їх порушення, продовжують здійснювати незаконну діяльність. За підрахунками активістів, у столиці області досі залишається понад півсотні нелегальних точок намивання піску. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Сергій Відмідь. Новини телеканал «Інтер». Далі повідомлення за кордону. Військовий переворот стався у Зімбабве. До столиці країни Хараре стягнули танки та бронетехніку. Військові захопили державну телерадіокомпанію та оголосили, що тимчасово беруть ситуацію в країні під свій контроль. Будівлі парламенту, уряду та судів заблоковані. За свідченнями очевидців, у центрі міста чути вибухи. Лідер путчистів генерал-майор Сібусісо Мойо звернувся до нації по телебаченню, заявивши, що дії армії не є військовим переворотом. Вони лише спрямовані проти злочинців, які оточують чинного главу держави 93-річного Роберта Мугабе, що керує країною з 80-го року. Тиждень тому Мугабе звільнив віце-президента країни Емерсона Мнангагва, якого вважали його наступником. Владу він планував передати своїй 52-річній дружині Грейс. Чергова стрілянина із загиблими та постраждалими сталася у Сполучених Штатах. У штаті Каліфорнія злочинець увірвався з гвинтівкою до сільської початкової школи. Щонайменше четверо людей загинули, 10 поранені. Більше подробиць у сюжеті. Уранці невідомий чоловік відібрав чужу автівку і відкрив вогонь по людях у районі Ранчо Техама. Він їздив містечком і стріляв у тих, кого бачив, з напівавтоматичної гвинтівки. А ще мав при собі два пістолети. Жертвами стрілянини стали четверо людей. Далі злочинець увірвався до початкової школи і заходився стріляти з гвинтівки по дітях. Шестирічного школяра з двома вогнепальними пораненнями доправили у лікарню вертольотом. В іншої дитини прострелена нога. О 7:50 ранку ми отримали перший дзвінок на 911. Далі стали телефонувати люди з різних районів і повідомляти про пересування стрілка. Ми одразу задіяли план перехоплення, але нападник уже доїхав до школи. На щастя, ніхто з дітей не загинув. Американські ЗМІ повідомляють, що чоловік намагався увірватися ще й у шкільний автобус із дітьми. Проте йому завадили правоохоронці. На наказ здатися злочинець не відреагував і почав відстрілюватися. Силовики відкрили вогонь у відповідь та вбили нападника. У містечку, де загинули люди, вже оголосили жалобу. Анна Колесник, Наталія Шумакова. Новини телеканал «Інтер». В аеропорту Амстердама пасажирський «Боїнг» влучила блискавка. На кадрах видно, як під час зльоту електричний розряд ударяє в авіалайнер. У наслідок інциденту ані літак, ані пасажири не постраждали. «Боїнг» продовжив політ через Атлантику і успішно сів у пункті призначення у Лімі, столиці Перу. Новітні технології на допомогу біженцям у Йорданії відкрили найбільший в світі парк сонячних панелей спеціально для потреб сирійських утікачів. Ірина Іванова розкаже докладніше. Палестинка Абір Азіма доглядає своїх малюків у йорданському таборі Затері. Тимчасове житло для багатодітної сім'ї утікачів уже стало постійним. Тут жінка готує їсти, бавиться з малими, перевіряє домашні завдання. Усе треба встигнути за ті лічені години, коли у табір подають електрику. Нам подають струм з 6 вечора до 3 ранку. Це надто пізно і надто мало. Наприклад, прати одяг доводиться вночі. Мої донечки не можуть вчасно підготуватися до занять, бо в приміщенні темно навіть у день. Від цього тижня полегшити життя біженців повинен новий парк сонячних панелей. Напередодні його запустили в роботу.
До сьогодні струм у таборі подавала лише на 8 годин. Коштом управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Щомісяця ми оплачували рахунки на півмільйона доларів, а завдяки сонячним панелям електрика в таборі буде 14 годин на добу, при цьому безкоштовно. Сонячний завод складається з 4000 пластин. Це рекорд серед подібних проєктів у світі. Він також допоможе зняти навантаження з електромереж на півночі Йорданії. Там через наплив біженців комунікації працювали на межі своїх можливостей. Тепер понад 80 тисяч мешканців табору зможуть поліпшити свої елементарні умови проживання – від зберігання харчів до особистої гігієни. Амбіційний проект профінансувала Німеччина. Будівництво і запуск сонячного парку коштували 15 мільйонів євро. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». У Британії крадії поцупили валізу з коштовним камінням у потязі, так що її власник, ювелір, цього навіть не помітив. Вартість украдених рубінів, смарагдів і сапфірів – майже півтора мільйона доларів. Торговець поклав валізу на полицю, а коли прибув до місця призначення, її там уже не знайшов. Поліція з'ясувала, багаж зник іще до відправлення потяга. Діамант французьких королів продали за 14,5 мільйонів доларів на аукціоні в Женеві. Рідкісний камінь вагою 19 каратів свого часу належав кардиналові Мазаріні, королю Сонце Людовікові 14-му і Наполеонові 3-му. До аукціону рожевий діамант був у приватних колекціонерів. Новий власник побажав залишитися невідомим. Двох рідкісних малайських тигренят уперше показали у празькому зоопарку. Смугасті різної статі, їм лише півтора місяця, самець цілком здоровий, а от маленька тигриця важить менше за норму, тож їй особлива увага. Малайські тигри – це дуже рідкісний підвид, це національний символ Малайзії, і живуть вони лише там. У європейських зоопарках мешкають 17 таких тварин, а у дикій природі їх залишилося близько 300. Тигриця Баня вже досвідчена мама, тож дуже добре дбає про малят. Ми сподіваємося, що вони виростуть здоровими. Їм зараз по 6 тижнів. Про стан їхнього здоров'я можна буде говорити десь за півроку. Найкращі саксофоністи з усього світу грали напередодні у Києві. Міжнародний конкурс «Золотий саксофон» відбувся уже втретє. У фінальному гало-концерті на сцену вийшли і члени журі, і учасники, і переможці. Як майстерні музиканти готувалися до виступу, бачила Катерина Сривкова. Два дні поспіль майстри гри на саксофоні змагалися за першість. Конкурс проводять раз на два роки. Цей вже третій. Ми вибираємо лучших саксофоністів міра. Сюди приїхали саксофоністи з 10 країн міра. І ціль цього конкурсу – повищення української школи гри на саксофоні. Судили змагання поважні члени журі із 5 країн. Пан Ален приїхав із Бельгії, батьківщини Адольфа Сакса, винахідника саксофона. Каже, незабутні емоції подарували саме наймолодші учасники. Отримав найбільші емоції, коли дуже маленька дитина, десь років 10, грала мою музику. І не просто грала, а грала її дуже добре. Члени журі задоволені і організацією, і складом учасників. Це така міжнародна площадка, яка об'єднує людей, об'єднує їх погляди. Це, звісно, дуже радісно. Судити було сложно, потому что уровень действительно международный. It's a gift. Я думаю, це дар – мати можливість слухати учасників і працювати з ними. Усе, що вони роблять, чудово. Змагались учасники у трьох вікових категоріях. Наймолодшому музикантові – 10 років, найстаршому – 25. Незважаючи на високий рівень майстерності конкурсантів, суперечок між членами журі не виникло. Переможців обрали майже одностайно. Георгій переміг у середній віковій групі. Стверджує, було складно, заважала погода. Холод, влажність дуже сильно впливають на цю частину інструменту, на трость, тому що вона дуже деформується. Але ми справились, переодолили всі прегради. Це так якась... гордість. Така добра. На фінальному гала-концерті виконували твори, відомі на весь світ, а також нові, написані молодими композиторами спеціально для конкурсу.
Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер. Такі головні події першої половини дня. Про другу ми поговоримо вже о 17:40. Тоді зустрінемося. На все добре.